Росія знову обстріляла Україну ракетами. Десятки повітряних цілей ворог запустив і на Прикарпаття. Цього разу постраждали і об'єкти критичної інфраструктури, і приватні будинки. Енергетики ввели аварійні вимкнення світла. Чи є жертви серед населення, наш Денис Лужний розкаже. На Прикарпатті сигнал повітряної тривоги пролунав у четвер близько 5-ї ранку. Тривала вона понад 3 години. Об'єкти критичної інфраструктури Прикарпаття знову стали ціллю ворожої ракетної атаки. Працювали сили протиповітряної оборони. Зафіксовано пошкодження приватних будинків. На щастя, обійшлось без постраждалих. За попередніми підрахунками, ворог пошкодив 32 приватні будинки та 2 господарські споруди. В результаті падіння уламків загорілася господарська будівля в Івано-Франківському районі. До місця пожежі було направлено вогнеборців, які оперативно ліквідували пожежу. Площа пожежі складала 15 метрів квадратних. На щастя, постраждалих немає. В Івано-Франківську пошкоджень не було. Ми сьогодні в відносному спокої дуже добре спрацювали. І сьогодні в Івано-Франківську все спокійно. Черговий раз сьогодні цей обстріл показує, що наш ворог буде обстрілювати енергетичну інфраструктуру нашої держави. Тому дуже важливо, як працює наша протиповітряна оборона, і потрібно збільшувати допомогу. Жертв серед населення немає.